Нагадую вітання про найактуальніші події понеділка, 23 травня. Дивіться вже за мить у програмі «Про головне». Благоустрій для Борисполя – це справа цілорічна. Відтак роботи по асфальтуванню та ремонту доріг у нашому місті не вщухають. Сьогодні Броварським ШБУ-50 завершено асфальтування другої частини вулиці Сосюри. Першу облагородили минулого року після проведеного тендеру. Це вулиця, яка буде з'єднувати вулицю Суворова в районі нашого центрального міського кладовища із дорогою на Іванков, яка веде в сторону Полтави і других населених пунктів Великих Харкова. Тобто по цій дорозі можна буде розгрузити частину вулиць в районі нашого Борисоглібського храму. Перший тур чемпіонату України з хокею на траві серед дівчат відбувся у Борисполі. Протягом 4 днів змагалися 7 команд із міста Суми, Полтава, Коростень та Бориспіль. У результаті гри наша збірна виборола друге місце. Наша команда займається з 2008 року. Перспективи дуже хороші у дітей. Зараз ми почали чемпіонат України по дітям. Приймаємо 2004-2005 рік народження. Це перший тур. Другий тур у нас буде в Сумах в сентябрі місяці. У Борисполі затримали водія із рекордним вмістом алкоголю в крові. 3,42 проміла зафіксували патрульні поліцейські. Близько 8 ранку на черговий номер поліції надійшла інформація від небайдужих громадян про особу, яка, імовірно, перебуває у стані алкогольного сп'яніння за кермом. Патрульні зреагували миттєво, виїхавши на місце, вказане під час дзвінка. За даними правоохоронців, чоловік від алкоголю навіть не міг говорити. Його авто забрав евакуатор, а водійське посвідчення вилучили поліцейські. 28 травня на центральній площі Борисполя фінішує благодійний велопробіг, мета якого – збір коштів для Центру реабілітації дитини з ураженням опорно-рухового апарату «Вільний рух». Заявки на участь приймає Управління культури, молоді та спорту міської ради. До 25 травня за телефоном 6-11-88. Наразі це все. Більше новин в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Тетяна Поминальна. Продуктивного та легкого вам робочого тижня!